За останній час центр «Благодар» із центра реабілітації дітей з інвалідністю став обслуговувати і осіб з інвалідністю. Про це та інше розповіла нам директор центру Галина Дмитрівна Лученка. На сьогодні ми вже працюємо із дітьми, і з дорослими. Ми надаємо комплексну реабілітацію для дітей з інвалідністю і осіб з інвалідністю. І ви знаєте, що в нас ще є відділення соціальної допомоги вдома. Тобто це люди похилого віку, люди з обмеженою руховою можливістю. І ми надаємо ці послуги на дому. І в нас є ще соціальне таксі, тобто ось цей контингент, який ми обслуговуємо на сьогодні. Я вам скажу, що за часи війни, за 22-й рік, послуги у нас були охоплено більше 600 осіб. З них 95 дітей з інвалідністю, 170 осіб з інвалідністю, 200 з чимось було осіб похилого віку і 96 інших категорій осіб. Тобто ми вже надаємо ці послуги, але була вимога до всіх реабілітаційних закладів про те, що всі вони повинні мати ліцензію на право ведення господарської діяльності з медичної практики. Раніше це не вимагалось, сьогодні це є вимога, і ми її виконали. Тобто ми на законних правах на сьогодні надаємо медичну реабілітацію. Але нещодавно на сесії ми внесли зміни до положення, тому що відповідно до змін, внесених в закон про реабілітацію, який є основним документом, по якому ми працюємо, у нас розширився контингент. Це люди, які є учасники бойових дій, військові, тероборона, навіть люди, які були в окупованих і в тих місцях, де проводились бойові дії, отримали травми, там, каліцтва і так далі, ми на сьогодні можемо надавати таким людям послуги безкоштовні. Безкоштовне. Що дає ліцензія? Ліцензію ми отримали 21 лютого за наказом МОЗ на впровадження господарської діяльності з медичної практики. Це медична, вторинна, спеціалізована допомога і реабілітаційна медицина. Які ж спеціальності? Спеціальності дуже різні. Це фізична і медична реабілітація. Це педіатрія, це терапія, це неврологія, це дитяча психіатрія, це фізіотерапія і всі сестринська справа, тобто всі спеціальності за молодшим медичним персоналом. Що це дає? Це дає можливість працювати за постановою 309-ю, це відшкодування державних коштів на реабілітацію осіб з дітей з інвалідністю. Дітей з інвалідністю. Якщо раніше в цій державній програмі була тільки діти з ДЦП, потім додавали діти з захворюванням на аутизм, то на сьогодні програма ця називається соціального захисту дітей з інвалідністю і відшкодування йдуть на реабілітацію дітей з інвалідністю. Тобто нозологія не уточнюється. Це широкий спектр, це дає можливість надавати такі послуги дітям з України. Тобто це як всеукраїнський центр, так само, як і Вільний Рух. Так? І ми стали в ряд з ними в конкуренти, тому що вони комерційні, ми не комерційні, і наші суми будуть значно менші, тому що в нас немає прибутку. Ми залишилась бюджетна установа і установа соціального захисту. Але вона внесена в державний реєстр
установ охорони здоров'я, які мають право надавати медичні послуги. Зараз ми проходимо реєстрацію у Фонді соціального захисту інвалідів, який і є виконавцем цієї державної програми, від нього йдуть відшкодування, вони йдуть за дитиною, гроші ходять за дитиною, і всі люди, які мають дітей з інвалідністю, не тільки Київської області, а й з інших областей, ми будемо в реєстрі надавачів, зможуть до нас приїхати і отримати такі послуги. Ці кошти будуть направлені на наше управління соціального захисту, потім складається трьохсторонній договір і далі ми працюємо з цим. Це перше, якби вигідна така ситуація, можливо, більше людей отримають допомогу. Друге, можливо, буде менше навантаження на місцевий бюджет, тому що фінансування у нас є дуже вагомим, так, і це дуже пріоритетом служить для нашого міста. Друге, ми зможемо надавати платні послуги іншим категоріям населення, ми це вже внесли в положення також. Тобто всі пересічні громадяни можуть, на сьогодні тільки Соляну вони відвідують, а далі вони можуть і масаж отримати, і лікувальну фізичну реабілітацію, і там гідромасаж, там якісь фізіотерапевтичні процедури, інші медичні послуги на базі нашої установи платно. Платно. Це теж менше навантаження на наш місцевий бюджет. Тому це плюси. Як це нам вдалося і які ми пройшли шляхи, це дуже було складно. Складно тому, що у нас був рік ковіда, потім рік війни, і якісь вимоги, які ставились до ліцензіата, виконувати було непросто. Непросто. Але ми це пройшли. Ми це пройшли, і на сьогодні ця ліцензія є. Тобто ми йдемо далі, розвиваємося далі, набираємо команду фахівців, а у нас вже є досвід. У нас вже є досвід раннього втручання. І він показав, що у 22-му році у нас було 5 таких дітей. Є дуже гарні результати. Є дуже гарні результати, але ж все-таки те, що у нас не було ліцензії, це цього бракувало. Медсестра фізіопроцедур Тетяна Петрівна провела нас по центру, ознайомилася з новим обладнанням, яке з'явилось у центрі. Це у нас Меомед. Він як і стимуляція йде у нас, і для електрофореза. Після інсульта приходять у нас форі, ми їм стимуляцію робимо. Да, оце у нас вакуум-масаж. Тут у нас приходять і дорослі, і діти на цей масаж. Він покращує кровообіг, такий як мікромасажик. Апарат магнітотерапії. Покращує кровообіг. Протизапальної системи також назначають для органів дихання. Ультразвук назначають і на спину, і на суглоби. При неврологічних захворюваннях знімає больові синдроми. Це у нас кварц. Ми проводимо тут кварцювання. Сингленто-кисневе у нас є такий апарат. Ми робимо сингленто-кисневі інгаляції, коктейлі, жовчогінні, заспокійливі. Також заварюємо трав'яні збори. Солюксова лампа. Вона призначається для при бронхітах. Прогріваємо грудну клітину. На суставі також. І інфрачервона лампа. Противозапальні процеси. Улучшає кровообіг, знімає больові процеси. Є кімната, де встановлений тренажер Бубновського для профілактики після ішемічних хвороб серця, хвороб внутрішніх органів, а також реабілітації. Він багатофункційний. Те, що в нас стоїть 4 стійки, це дуже ефективно. Тобто можна зразу працювати в комплексі або руки, або зразу з усіма. Дуже ефективний. Де результати. У нас дуже багато іншого обладнання, гравістати є, параподіуми, вертикалізатори. Заняття в основному у нас проводять індивідуально. От, на кожну дитину і дорослого є свій план реабілітаційний по фізичній реабілітації. Є басейн і гідромасажна ванна. Вона покращує кровообіг. Тут є вихреві потоки і як джакузі. Вона заспокійливо, розслаблююча дія. Як водна процедура.
На сьогодні ми надаємо послуги без виключення в увіці, у нозологіях. Так? Деякі послуги для тяжкохворих надаємо на дому. І масаж, консультації, там інше. Є свідоцтво, довідка про встановлення інвалідності. Є індивідуальна програма реабілітації, яка дається особисто під кожного особу з інвалідністю, де прописані види реабілітації. Якщо вони прописані і там є, і в нас є ці послуги, то ми їх виконуємо через ЦНАП, отримують направлення. І таких ось у нас за 22 рік було 97 осіб. Вони прийшли через ЦНАП, прийшли через направлення, прийшли через центральний банк даних при Міністерстві соціальної політики. Ми ці дані заносимо, тобто чітко. І у нас більше 300 реабілітаційних курсів ми надали вже таким людям. І на сьогодні це теж залишається в пріоритеті. Ми можемо надавати. Тільки потрібно оформити всі документи. Всім людям з інвалідністю. Є телефони 250-46, 244-47, 250-38. Будь ласка, телефонуйте. На візитках всюди є мій мобільний телефон. Мені всі телефонують. Телефонуйте. На сьогодні, раніше ми відправляли в нашу лікарню, щоб люди брали довідки для проходження тієї ж соляної кімнати, тому що треба виявити, є показання чи є протипоказання. Так. А на сьогодні ми ці довідки можемо давати самі вже. І як же не згадати про соляну кімнату у центрі Благодар, вона стала ще краще. Для органів дихання, для нервової системи, для шкіри, заспокійлива дія. Дуже багато в нас після грипу, і вони приходять, у нас проходять курс лікування, дуже добре допомагає. Діткам дуже при тонзилі, допомагає при хронічних бронхітах. Вони проходять 3-4 курси за рік. Потолок – це з напиленням соляним, це сіль Солотвінських соляних печер Закарпатської області. Підлога з підігрівом, лампи теж у нас соляні. Є іонізатор, який ми включаємо, коли починається сеанс. Для дітей у нас мультфільми включаємо, для дорослих релаксійна музика. Отакі у нас дуже гарні крісла, є підставочки, якщо кому потрібно, можна. Соляна кімната працює, і запит є на неї. Ми проводимо до обіду один курс і 3 курси після обіду на 16, 17 і 18 годину, на 11 годину. Тобто є запит, люди ходять. З них, звичайно, дуже багато безкоштовних, тому що у нас 5 категорій, які безоплатно проходять ці послуги, але є люди, які і платно приходять. Запрошуємо вас до центру Благодар, якщо у вас є такі потреби.